За 6 місяців ми вступимо до Шенгена. Я капітан поліції, я вам публічно обіцяю, що через словацько-український кордон не проскочить навіть миша. Європа нам вірить, і ми Європу не підведемо. Девушка, здравствуйте. На какой фильм вы идете? Фильм «Маша». We are kneeling at the river's edge and tempting all the steps to follow closer right behind. Is it only when you feel the party's empty that is knowing of the corners of your mind? Ask you for mercy, I will come to your blind. What you'll see is the worst me, not the last of my kind. Вони провоцировали нас, так? Немножко. Я хочу так привыкли. Вот к такому мне. Такий странный размер. Это новая технология. Вот коли він настає. Вообще, по-перше, коли він виставляє 2 години або 4 світло, ви ж... Я тут. А тут уже виставлена сюда. Вообще стала такая главная, короче. Я главная сегодня. Что пришли, очень рады вас видеть в таком количестве, в Днепре. Сегодня мы вам представляем нашу картину, которая называется «Межа», которая уже успела побывать на многих кинофестивалях. Как вы знаете, мы были в основной конкурсной программе фестиваля «Карловых Варок», где получили 2-й по величине приз за лучшую режиссуру. Несколько недель тому назад мы также выиграли один из призов фестиваля в Чикаго. 2 дня тому назад мы получили гран-при на фестивале во Франции. Этот фильм – это копродукция Украины и Словакии. Такая полноценная копродукция, которая мы были сложены финансы и снимали картину мы на территории Украины, в Ужгородском районе, в Ужгороде непосредственно, в Мукачевском районе и также на территории Словакии. Я очень рад, что сегодня смогли приехать. Я думаю, одна из самых любимых актрис в Украине, Ирина Дубина. Стало такой доброй традицией, що осені мені привозити в Дніпро непогані фільми. Я сподіваюся, що це дійсно хороша традиція. Не люблю говорити про фільм до фільму, завжди пропоную поспілкуватися після фільму, ми можемо це зробити, тому що у когось буде такі враження, що хочеться піти додому і подумати на самоті, а у когось буде запитання, чому саме так, так і так, щоб теж якось... Я вам бажаю небайдужого перегляду і відповімо на ваші запитання після фільму. У тебе щось є? Сьогодні ввечері один фургон. Потрібен вільний проїзд по Е-50. Товар? Як завжди. Завантажуємось біля Мукачева. Переїзд через Убля Малий Березний, фургон біля Яровця Кіця. Ти знаєш правила гри. Усім треба їсти, і поліцейським теж. Така домовленість. Їдьте обережно, пане водій. Дохріна великий борг. Погодься на пропозицію крула. Чим я можу тобі допомогти? Я не хочу, щоб ви використовували моїх підлеглих для перевезення наркотиків. Нам треба було раніше почати з цим. І тепер ми були б королі. Не знаю, що на тебе найшло, але присягаю життям дітей. Я не перевезу через кордон ані храма цього лайна. Тому що я батько. Чоловік і син. А знаєш, Адаме, яка між нами різниця? Межа. Банка межа між тими, на кого можна покластися, і між іншими.
хочеш бити капітана поліції? Продажного капітана поліції. За півроку від твого чудового світу не залишиться нічого. Хочеш спостерігати за цим на здоров'я, але я буду захищати свою родину. З тобою чи без тебе. Как тебе картина? Что тебе понравилось? Это нормально, это не подошло. Привет, привет. Как тебе фильм? Мне понравилось. Зашел. А что запомнилось? А? Что запомнилось? Ну, в принципе, все запомнилось. Что? Ты хочешь синхрон снять? Нет, я уже пишу. Боже мой! Ты ж профессионал, чего ты? Не бойся. Просто интервью давай, ну такое. Серьезно говоришь? Как ты по поводу украинского кино? Ну, смотри, вот по поводу украинского кино, я очень рад, что такие печальные события, как у нас происходят в стране, с нашим восточным соседом, повлияли на становление, развитие украинского кино. Это очень радует. Что мне понравилось? Да, в общем, фильм понравился. Сама съемка очень красиво. Много было картин. Ну, то есть пейзаж, вот это все очень красиво, свет и детали вот эти, там где дождь, там где он рассказывал, отец рассказывал о своей дочке, у нее красивые волосы, и так, знаешь, как специально вроде подсвечено, ну, солнце, и так светит волосы, действительно красиво, ну, в общем, классно, мне нравится. Насправді, у мене дуже-дуже маленька роль, дуже маленька роль, але от Андрій Єрмак, продюсер українського боку, да, я би так сказала, со сторони жениха і со сторони невести. Він вважає, що в принципі, ну, мені не соромно представляти цей фільм. Ну, ви самі побачите, знаєте, бувають ролі небольші, но такий брилянт.